Та щороку навчають та випускають професійних педагогів та не менш фахових журналістів. Факультет філології і журналістики Тернопільського національного педагогічного університету відзначає 40-у річницю від часу свого заснування. Упродовж свого 40-річного функціонування він сформував цілу плеяду науковців і вчених, які гідно репрезентують свої наукові здобутки, українську наукову думку не тільки в Україні, але й за її межами. А також впроваджують і вписують національну мову, культуру, художнє письменство, журналістику у науковий європейський контекст. Викладачі розповідають, пишаються досягненнями, які за ці роки вдалося досягти та реалізувати, передусім разом зі своїми студентами. Наша історія починалася ще з Кременця, і нам би в наступному році було 80 років. То за останні роки ми відкрили журналістику. Це останні роки, це я беру останніх майже 20 років. 5 років тому ми перейменували факультет на філологію і журналістику. Ми працюємо за програмами академічної мобільності, відправляємо наших студентів за кордон на стажування. І нам дуже приємно, коли нам звідти телефонують і дуже задоволені нашими студентами. Їх хвалять, дякують нам за них, а вони приїжджають і кажуть, у нас найкраще вчитися. Я впевнений, що у факультету є велика грандіозна перспектива, тим більше, що ви самі бачите, що держава навіть в цьому допомагає, новий правопис, і знову є робота для філологів. Нові зміни в державі, є робота для журналістів. Ми тішимося, що на ці факультети приходять навчатися дуже активні і дуже позитивні молоді люди. Вперше святкує день народження свого факультету Дарина. Першокурсниця розповідає, чому обрала для себе такий напрямок. Я в майбутньому планую реалізувати себе як філолог, вчитель української мови і літератури, і також зарубіжної літератури і англійської. Надіюся, що цих наступних 4 роки пройде так само яскраво, як цих 2 місяці. Я навчаюся вже тут на 4-му курсі, задоволена навчанням. Я рада, що прийшло так багато людей відзначити з нами таке велике свято. І я бажаю своєму факультету процвітання, студентів активних, нових злетів, вершин. В нього все буде найкраще і найкращих студентів. У планах далі, кажуть викладачі та студенти, ще більше працювати над розвитком. Зокрема, уже найближчим часом для журналістів облаштують телестудію для професійного знімального процесу, а для філологів з'явиться сучасний коворкінг-центр.